Національний банк України за результатами торгів на міжбанку оновив курс євро. Валюта ЄС уперше в історії перетнула позначку в 46 гривень. Долар нині коштує трохи більше за 41 гривню. Експерти зазначають, підвищення відбувається через природні економічні процеси в Україні. Наразі середній курс продажу долара в обмінниках становить 41 гривню 50 копійок. Євро можна купити по 46 гривень 15 копійок. Ріст валютного курсу фіксується протягом усього воєнного періоду. Порівнюючи аналогічний період до війни, тобто серпень 2021 року, де долар коштував 26,6 гривень, євро – 31,5 гривень, можна відмітити, що здорожчання відбулося в середньому на 15 гривень. Також доцільно згадати і минулорічний серпневий курс. У 2023-му долар вартував 36,9 гривень, євро – 42 гривень. В НБУ заспокоюють, кажуть, ситуація стабільна, а побоювання девальвації марні. Моє власне спостереження. На ринок повертається волатильність. Власне, ми заради цього і запроваджували керовану гнучкість. Завжди стверджуючи про те, що відповідним чином присутність Національного банку буде балансуючим фактором. Однак я вчергове спостерігаю за тим, як реагують на волатильність заголовки. Девальвація, я завжди це кажу, ви знаєте, навіть найменше, це просто рок-зірка. Стабілізація ринку завжди залишається поза увагою. Валютний курс формується завдяки попиту і пропозиції на одну валюту у співвідношенні з іншою. Війна внесла свої корективи у цей показник, адже при зниженні економіки укріплення національного золотовалютного фонду неможливе. Все ж, Іван Білащенець, фінансовий аналітик, каже, все не так погано, як здається, а зростання курсу наразі обумовлене сезонними особливостями. За ці останні два місяці курс валюти різко почав підніматися в порівнянні долар-гривня, гривня слабшати, долар укріплюватися. Це пов'язано з тим, що перше, появився попит на валюту для тих підприємств, які займаються сільськогосподарською продукцією, для того, щоб розпочати посівну. Друге – це відпускний період, де максимальна кількість наших працюючих йде у відпустку, використовують цю валюту. Дуже багато є в нас сім'ї і біженці за кордоном, де використовують валюту для того, щоб вони могли нормально жити. Все повторяється кожен рік. В літній період валюта гривня різко падає, тому що появляється попит на цю валюту. Водночас зараз спостерігається вплив валютного курсу на зростання вартості товарів. Приватні підприємці кажуть, від долару та євро напряму залежить формування цінової політики. Курс валют, звичайно, відобразився на нашій ситуації, тому що закупля всіх телефонів йде в євро. Тому що телефони везуться за кордону і закупка, звісно, дорожче. І коли приходять люди за телефонами, питають, а чому зросла ціна? І ти їм питаєшся якось об'яснити, тому що, ну, чому ціна дорожча. І все. Зростання курсу валют вплинуло на цінову політику нашого магазину, бо здорожчав товар при закупівлі. Все ж ми намагаємося тримати ціни на рівні доступних і будемо це робити, допоки можливо. Звичайно, курс долара відображається і на нерухомості. Наприклад, у новобудовах рахують в умовних одиницях квадратний метр. І якщо курс долара міняється, то і в гривнях вони теж рахують по-іншому. То треба все теж враховувати. Занепокоєні зростанням курсу валют і звичайні містяни. Дорожчі ціни, ну це ж зрозуміло. Ми ж економіка сировинна, тому все завозиться. Імпортний товар буде дорожчий. Українці стануть біднішими. Завжди це сказується на добробуті людей. Речі люди купують і товари, які закупляються на ринку чи на базарі, то вони теж залежать від валюти. Тобто закупляють уже, бо якщо дорожчає долар, то дорожчає товар, здорожчає. Пенсії малі, заробітки пошти ніяких. Особо клас постарше людей, хто ще пенсію не має або має дуже слабеньку, а все підтягнуто до валюти, то не дуже добре.
За консенсус прогнозом Мінекономіки, у 2025 році середнє максимальне значення курсу очікується в 49,5-49,6 гривень за долар. При цьому Нацбанк дає більш оптимістичний прогноз, запевняючи, що курс буде триматися на стабільно допустимому рівні.